Віддані власній справі у Дніпропетровській ОДА відзначили державними нагородами 4 мешканців області. Це люди, які працюють в різних галузях – промисловість, освіта та культура. Завдяки своїй роботі кожен з них робить вагомий внесок у державу та прославляє наш край. Почти 40 років я служу моєму рідному театру драми і комедії, моєму любимому місту, моїй країні. І дуже приємно, що так високо оцінен труд, что он нужен, он заметен, он важен. И это очень почетно и ответственно. Нагороду за значний особистий внесок у державне будівництво та почесне звання «Заслужений машинобудівник України» присвоїли слюсарю Павлоградського механічного заводу Олександру Матвеєву. Звання «Заслужений працівник освіти України» отримала Антоніна Бура. Щодня вона разом з колегами та батьками-однодумцями робить усе, аби малята мали щасливе дитинство. В этой профессии я уже 40 лет. Начинала с воспитателя. Я очень благодарна всем за сегодняшнюю награду. И хочется сказать слова благодарности всем сотрудникам, потому что это и их награда. А машиніст бульдозера Південного гірничо-збагачувального комбінату Олександр Меншаков став заслуженим працівником промисловості України. Усі вони отримали нагороди за вагомі трудові досягнення та багаторічну працю.